Під час ведення війни важливо усе від чобіт до космічних технологій. Саме такий діапазон тем покриє сьогоднішній випуск програми. За мить ви дізнаєтесь, що зброєрі передали українській армії за ці 3 місяці. Скільки бронекатерів «Гюрза-М» побудують до 2017 року? Що може автономна літаюча дошка від «Запата Рейсінг»? Куди США перекинули свої танки і бомбардувальники? Та які космічні технології допоможуть вигравати війни? У одному з випусків ми розповідали вам про нові армійські чоботи, які свої появі мають завдячувати війні на Донбасі. Тоді ми говорили з розробниками та виробниками берців, що прийшли на заміну так званим дерев'яхам. Тож тепер настав час запитати про них у воїнів АТО. Відгуки від захисників зібрали Юрій Стоянський та Євген Роженюк. На Бухові берці та ланики отримали військовослужбовці Збройних сил України з 2015 року проходять випробування боєм на Донбасі. Порівняно з рифленками, їх характеристики кардинально покращились. Вони витримують пряме попадання води протягом тривалого часу. Краще захищають від механічних ушкоджень та мають гарний вигляд. Їх вага 1800 грамів. Були у мене ось ці берці нові, жовті, коротше. Виходить, бронебойно-зажигательний патрон залетів, виходить, в подошвочку. Подошечка начала плавиться, гореть, в итоге сгорела полбец. Ну, по ношению, то они как? Они сами из себя вроде бы как нормальные. Так, ну, как в штабе посидеть можно. Да. Втрачені під час бою берці можна одразу замінити на нові, безпосередньо у зоні АТО, не чекаючи закінчення терміну носіння. Та на передовій ознайомлюватися з нормами та термінами носіння ніколи. Я після тих берців одяг свої награждання, що коли ти купив Adidas. Я в них лучше себя чувствовал, чем в этих берцах. Кроссовка. Да, то есть просто кроссовки для меня вообще жестью было. И в принципе самые тяжелые бои были в этих кроссовках. За свое бабло опять приобрел вот, ну как бы берцы, они, ну вроде как израильские, ну не знаю, правда неправда, брал их бэушными. Вот уже в принципе 3-4 выхода в них было, вот, ну как бы и, ну считаю намного лучше, чем наши. Попри заборону продажу армійських берців та лан, їх легко можна знайти на кожному речовому ринку або інтернет-магазині. Продають їх за ціною від 1000 до 1600 гривень. Дайте лише 1600 гривень цим солдатам, а не самі в магазині собі купити обувь. Є аналоги? Ну, ні, вони не стоять таких гривень. Зараз от немножко потепляло, плюс 5, все, нога мокра. На вологість, яка виникає всередині черевика, скаржиться чимало військових. Мембрана тканини під час сушіння не витримує температуру відкритого вогню. А шукати інші місця сушіння під постійними обстрілами немає можливості. Та досвідчені бійці мають черевики на заміну або використовують додаткові устілки. Вони непогані, мають форму, мають вид товарний, як то кажуть. Зимою у них непогано було, а ось уже потеплішає, буде в них жарко. Немає клапанів, які би давали можливість температурі лишній виходити на сидну наружу, і нога, щоб завжди була суха. У штабах зони АТО берці талан влаштовують військових. Основним недоліком є тривалий період сушіння. При кімнатній температурі і середній відносній вологості час до повного висихання складає 42 години. Причиною цього є приклеєні підкладки в формі носка, які не виймаються з чобота для прискорення просушування тканини. Ношу їх з октября місяця прошлого року. Ну, в принципі, я не знаю, як ведуть себе вони в польових условиях, але в звичайних условиях по асфальту, грубо говоря, ходити не можна. Да, честно говоря, я не могу сказать, что здесь какие-то огромные минуса. Ну, обувь как обувь, неудобная, я в них себя чувствую комфортно. Важливо знати, що військове взуття та ланцет брати на розмір більше, так як мембранна підкладка забирає піврозміру у внутрішній частині черевик. Також потрібно враховувати збільшений об'єм ноги при одяганні зимових шкарпеток або встановленні додаткових устілок. Упригали, за метал цеплялись, на режу ще наступали, ну... Не порвались. Побажав би виробникам, це ще до стельок, я порівнював дах, вони намагалися скопіювати, мені так здається, що скопіювати стельки, зокрема по типу ортопедичних, щоб використовували більш м'яку текстуру стельок, такі більш силіконові. Тобто, якщо порівнювати американські, українські, то в Україні більше такі пластмасові, в американських більш такої до консистенції силіконові, і то зручніше і приємніше, не така втома для них іде. Загалом, демісезонні берці талан пісочного кольору в зоні АТО носить кожен четвертий військовослужбовець. Враження від носіння у кожного свої. Та військові, пройшовши пекло війни, не звикли нарікати на речове чи якесь інше майно. Головне, що держава видає.
За 3 місяці державний концерн «Укроборонпром» передав Збройним силам України понад 500 одиниць озброєння та військової техніки, з них 60% – нові зразки. Також відремонтовано 161 одиницю бронетанкової, ракетно-артилерійської та авіаційної техніки. Цим і починаємо добірку військово-технічних новин України і світу за тиждень. Повітряні сили України отримали модернізований бомбардувальник Су-24М з новим радіостаткуванням, сучасними системами позиціонування та піксельним камуфляжем. А військово-транспортний літак Ан-178 оснастили новим двигуном Д-436-148FM зі збільшеною тягою. Він також призначений для Ан-188, експортним варіантом Ан-70. На столичному заводі «Ленінська кузня» на замовлення Міністерства оборони України відбулась закладка 4 малих броньованих артилерійських катерів «Юрза-М». Минулого року наші військово-морські сили отримали 2 таких зразка, що дислокуються в Одеському порту. Загалом до 2017 року планується побудувати 9 таких катерів. Харківське держпідприємство «Завод імені Малишева» за підсумками роботи в січні-березні 2016 року збільшило обсяги виробництва в 7,5 разів у порівнянні з минулорічним показником. За цей період вироблено продукції на 367 мільйонів гривень. А це танки «Оплот Т», моторно-трансмісійне відділення, двигуни та запчастини для бронетехніки. У оперативно-тактичному угрупуванні «Маріуполь» протестували новий сухий пайок для армії. Свої враження бійці висловлювали через анкетування. Особливо їм сподобалася поява кетчупів та вітамінізованих джемів, елементів для підігріву їжі та герметична неметалева тара. Пайок, що має надійти у війська цьогоріч, можна вживати впродовж 21 доби. Цього тижня на полігоні Державного науково-випробувального центру пройшов заключний етап випробувань безпілотника класу «Міні» UA-Beta. Його дальність польоту 20 кілометрів, а максимальна висота – 2000 метрів. БПЛА вагою 4,5 кілограмів, є повадостійким, має цифрові канали зв'язку та оснащується камерою з 30-кратним зумом. Корпорація «Ізраїль Аерспейс Індастріс» розробила новий ударний дрон «Ротем-Ель». Електричний квадрокоптер несе у фюзеляжі 2 осколкові гранати по 450 грамів. А французька компанія «Zapata Racing» провела випробування автономної версії літаючої дошки, яка може підіймати людину на 3 кілометри та розганятися до 150 кілометрів на годину. Пального їй вистачає на 10 хвилин. В університеті Північної Кароліни провели випробування металічної піни, яка може зупиняти бронебійну кулю та під час зіткнення перетворює її на пил. Завдяки шару піни у 2,5 см боєприпас калібру 7,62 мм зробив заглиблення всього у 8 мм, хоча нормою вважається показник у 5 разів більший. Також матрична піна не тоне у воді. Сенегал отримав партію китайських бронемашин вогневої підтримки «Норінко WMI-301». 12 таких зразків продемонстрували на параді незалежності 4 квітня. А у Тегерані на виставці у переддень Дня армії Ірану була показана двоствольна самохідна 57-мм установка «Бахрам» на шасі українського сюдоходу «КРАС-6322». США спустили на воду безпілотний тримаран для виявлення та знищення ворожих субмарин. Вертольотоносці «Містраль», збудовані для Росії, назвали на честь єгипетських президентів і передадуть Каїру у вересні. Компанія ThyssenKrupp Marine Systems почала випробування першого фрегату проекту F-125 «Баден-Вюртенберг» для ВМС Німеччини. А італійський суднобудівник «Інтермарін» спустив на воду мінний тральщик для флоту Алжиру. До Естонії прибула танкова рота США, оснащена десятком М1 «Абрамс», 4 БМП «Бредлі» та бронемашинами підтримки. Також американські ВПС перекинули до Катару стратегічні бомбардувальники Б-52, а російська авіація у Сирії продовжує бомбардування та провокації. Цього тижня вони втратили гелікоптер Мі-28Н – нічний мисливець з екіпажем. Ракета Falcon 9 вперше приземлилася на океанську платформу через 2,5 хвилини після старту. 4 попередні спроби були невдалими. А у Бенгальській затоці пройшли успішні випробування індійської балістичної ракети морського базування К-4, здатної нести ядерний заряд. Перший пуск провели 31 березня з борту субмарини «Аріхант». Дуже давно для прийняття рішення військовий командир чекав, доки із звісткою прибуде гонець або прилетить поштовий птаха. Та за кілька століть цей процес кардинально скоротився і відбувається за хвилини, а то й секунди. Боротьба за мінімізацію часу, формулювання наказу йде безперервно, тому для військових цілей активно застосовують космічні засоби.
Жодна операція НАТО не починається без ретельного вивчення геоінформаційної обстановки театру бойових дій. Якісні карти у Альянсі завжди вважалися основою успішного виконання завдання. Зараз існує багато способів збору інформації за допомогою портативних пристроїв, супутника чи камер, встановлених на безпілотнику або шоломі солдата. Усю зібрану інформацію можна розмістити в геоінформаційній системі, відобразити її, проаналізувати та візуалізувати. Досвід сучасних бойових дій показав, що рішення на застосування військ і засобів ураження має прийматися миттєво. Усе вирішують хвилини, а то й секунди. Основною перевагою сучасної геоінформаційної системи є можливість відслідковувати поточну ситуацію на місцевості, в тому числі, що стосується погоди. Така система надає командиру швидку відповідь, чи можу я використати свої вертольоти, або зараз надто хмарно, щоб їх використовувати. Аналіз даних космічної розвідки сканування Землі допомагає не лише у створенні якісних карт. Відстеження змін в атмосфері дозволяє визначити тип і траєкторію польоту ракети чи надзвукового літака, а зміни в рельєфі земної поверхні допомагають фіксувати замасковані позиції ворога. На кожному знімку можна визначити масу преференцій. Значить, якщо це планування операції або контроль нанесення вражень вогневих, то можна побачити результати дії. Якщо спланувати якусь операцію, то можна побачити оперативну побудову місцевості, визначити основні напрямки дій сил для проведення тої чи іної операції. Однак для ефективного використання даних з супутників чи безпілотників необхідна система, яка дозволяє швидко їх обробляти, аналізувати і надавати командиру готову інформацію для прийняття рішень. Наші науковці університету мають як наслідок своєї, можна сказати, чотирьохрічної праці, розробили, я би сказав, основу автоматизованої системи управління військами. Вона вже апробована і на головному командному центрі Генерального штабу, і там в районі АТО. У цій системі також застосовано геоінформаційну складову. Командир з її допомогою може прокласти оптимальний маршрут для танкового підрозділу, зважаючи на характер ґрунту і водні перепони. Або, наприклад, розрахувати курс польоту гелікоптера, зважаючи на маскувальні властивості місцевості. Зараз схожі системи застосовують артилеристи на сході України. Що важливо для артилерії? Мати дані про ціль і дані про засоби ураження. Командир повинен, маючи це все, співставити зразу найефективніший засіб ураження і прийняти рішення. Він повинен це робити блискавично. Як працює така система? Безпілотник, зв'язаний з космічним супутником, проводить розвідку, помічає ворожий танк чи мінометний розрахунок. Вони автоматично відображаються на електронній карті, що завантажена на планшет командира. Програмне забезпечення миттєво розраховує координати цілі і найефективніші засоби її ураження. Команда, залп, ціль знищено. Якщо раніше там дивізіон, щоб відкрити вогонь, треба було 3-4 хвилини, і знову ж таки, по тим засобам, які ти бачиш, то на сьогоднішній день це все секунди. А що касається, наприклад, управління військами, ну тут взагалі це співставляти навіть і неможливо. За підрахунками експертів, для широкого впровадження такої системи необхідно щонайменше 4-5 років. Вона є запорукою національної безпеки і має розвиватися в Україні максимально швидко. Ми вже готуємо для вас свіжий випуск програми. З нього дізнаєтесь про снайперську зброю та спорядження, а також бронеавтомобіль «КРАЗ «Спартан». Тож не пропустіть!